В зоні проведення антитерористичної операції проросійські найманці продовжують вести вогонь по позиціям Збройних сил України. З початку доби зафіксовано 26 обстрілів. 16 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку та 10 на Маріупольському. Протягом години з мінометів та гранатометів різних систем бойовики вели вогонь по позиції «Зеніт» поряд з Авдіївкою. Активізувались ворожі снайпери поблизу Пісків та Авдіївки. З гранатометів та кулеметів великого калібру російські терористи обстріляли опорні пункти в районі шахти Бутівка, Опитну, Пісків та Зайцево. З міномету калібру 120 мм російські терористи обстріляли позицію поблизу Бердянського, а опорні пункти поруч з Мар'їнкою бойовики обстріляли зенітних установок, гранатометів та стрілецької зброї. Неприцільний вогонь терористи вели по позиціям поблизу Широкіно з міномету 120 та 82 мм.